Добрий суботній вечір. На годиннику 17:00. Київ Ньюзрум в ефірі. В студії Олекса Кіпкало. Далі випуску про таке. У столиці смолоскипна хода. Як форумчани з Reddit перемогли вовків з Уолл-стріт та кава проти ожеледиці у Львові. Смолоскипна хода на честь полеглих у боях за Україну під час визвольних змагань на початку ХХ століття проходить зараз від Арсенальної площі до Аскольдової могили. Організували її свободівці замість традиційно щорічної реконструкції бою за Арсенал. Її, кажуть, не змогли провести цьогоріч через пандемію. Наша Катерина Селецька стежить за ходою, зараз з нами на прямому зв'язку. Катя, я радий тебе вітати, отже, що зараз відбувається в середмісті? Вітаю, Олекса. Від 4-ї години зібралися поруч з метро Арсенальна ті, хто прийшли вшанувати пам'ять полеглим в боях під Крутами. І фактично зараз перекривають дорогу, аби вирушати цією смолоскипною ходою аж до Аскольдової могили, аби покласти квіти. Серед тих, хто доєднався, люди приходили і приходили, починаючи з 4-ї години, мабуть, через це і загалом хода трішечки затягнулася. Чому ж вони прийшли і чому ж все ж таки варто відвідувати такі події? Це вже 103-я річниця від тих часів, коли був бій під Крутами. Давайте послухаємо самих людей, що прийшли вшанувати пам'ять полеглим. Прошу пряму мову. Хода по вулиці Мазепи, і відповідно там зі смолоскипами це так красиво і якби символічно, що той вогонь ми несемо в майбутнє, і таким чином ми віримо, що наша державність буде укріплятися, а всі вороги обов'язково звідси ми проженемо з нашої території. Це кожен рік ми їх поминаємо, цей день священний, вони для нас вічна їм пам'ять і слава, вони для нас живі, завжди будуть живі. Бій під Крутами став такою символом героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Ще смолоскипи не почали запалювати, проте вже дорогу перекрили, збираються вирушати, класти квіти і вшановувати пам'ять. Я буду слідкувати за подіями звідси. Олексе, передаю тобі слово. Дякую тобі, Катя. Катерина Селецька була на зв'язку зі студією. Отже, зараз краще в центр міста не їхати, бо готується смолоскипна хода. На вулиці Закревського на Троєщині легковик не пропустив трамвай. В результаті зіткнення паралізований рух на трамвайній лінії. На щастя, ніхто з пасажирів трамваю не постраждав. Кажани з Reddit проти вовків з Уолл-стріт. Очевидно, що економічний нокаут, який вчинили дрібні покупці акцій у поєдинку справедливості проти крупних гравців на біржі цінних паперів, це найяскравіша фінансова подія січня. У двох словах, у Штатах є компанія GameStop, яка володіє мережею крамниць, що продають ігрові приставки та ігри. Вона через пандемію почала втрачати великі кошти, через що її акції теж почали падати. Цим скористались гравці з Уолл-стріт, які на короткий час позичали акції компанії, а потім через тиск обвалювали їх ще сильніше і повертали вже за меншою ціною, а собі залишали надприбутки. А є такий сервіс Reddit – це пул форумів на різні теми, де спілкуються звичайні користувачі. Там є форум Wall Street Bets, що можна перекласти як «кажани з Wall Street». На нього підписані більше 4 мільйонів користувачів. Він став популярним серед дрібних торговців акціями, яких значно побільшало під час пандемії. Бо люди сиділи вдома, а онлайн-торгівля паперами давала можливість підзаробити. Ось там з'явився допис про явну недооцінку компанії GameStop. У січні дрібні торговці почали масово скуповувати її акції, які крупні гравці використовували як поле для швидких прибутків. Вартість акцій злетіла з 17 доларів до 347. Вовки з Уолл-стріт замість легких грошенят влетіли на мільярди доларів. І в прямому сенсі ридали перед моніторами, а дрібні гравці заробили сотні тисяч доларів. Але на цьому, каже, вони з Reddit не зупинилися і почали скуповувати акції таких компаній, як Nokia, BlackBerry або мережі кінотеатрів AMC з тим же яскравим результатом. Тоді вовки вдалися до спроби вплинути на адміністраторів додатку Robinhood, через який йшли торги, аби вони заборонили дрібним торговцям купувати акції таких компаній, а можна було лише продавати. В результаті пішли колективні позови до суддів за нечесну гру. Галас і гвалт докотилися до крупних американських політиків та Білого Дому, які стали на бік кажанів з Reddit. Вже під таким тиском в Робінгуді заявили, що повернуть можливість купувати цінні папери ослаблених компаній дрібним гравцям. Що ж, справжня фінансова революція на ринку цінних паперів. Але у підсумку вся ця метушня скидається на чергову економічну
бульбашку, яка ось-ось лусне. Засновник компанії SpaceX та Tesla Ілон Маск спровокував коливання курсу на ринку криптовалют, додавши в опис свого твіттер-аккаунту хештег «Біткоін». Після того, як Маск додав курс криптовалюти виріс на 14%. Маск, який раніше публічно висловлював недовіру до криптовалют, а ймовірно вирішив пожартувати над власниками біткоїнів. За даними криптовалютної біржі CoinDesk, сьогодні вартість одного біткоїна становить понад 34 тисячі доларів. Трохи злий на Трампа. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю американському телеканалу HBO. Уривок спілкування президента України із журналістом опублікували у твіттері програми Axios. Чому саме злий на екс-очільника Білого Дому, Зеленський так і не пояснив. Можливо, відповідь буде вже у повній версії інтерв'ю, яку мають оприлюднити завтра в неділю. Я бачу, ви злий на президента Трампа. Можливо, трохи? Трохи. Захисти себе. У столиці відкрили Realist Security Hub – навчальну платформу для отримання та удосконалення практичних знань з безпеки життя. Головна мета – зробити людей впевненими в собі у будь-яких ситуаціях, навчити не боятися і діяти швидко. Дитячі та юнацькі групи діють безкоштовно. Хаб має майданчики для гасіння пожеж, стрілецькі тири та зали для роботи над самозахистом. У розробці модуль з протидії булінгу, рейдерству і економічної безпеки. Та найважливішою залишається домедична допомога. Команда фахівців навчить пристосуватись до найбільш некомфортних умов, залишаючись максимально ефективною. Лічна безпечність. Это стрелковая подготовка, обращение с оружием, обращение с огнетушителем пожаротушения и медицина, то есть оказание неотложной медицинской помощи. То есть это четыре базовых принципа, которые мы считаем, что каждый осознанный, ответственный гражданин должен знать, идя в жизнь. У день відкриття для всіх охочих провели майстер-класи з першої домедичної допомоги. Показали техніку виконання непрямого масажу серця, основних видів перев'язок та накладання джгутів. Дівчина, ви мене чуєте? Дівчина, вона не відповідає. Я оцінюю ситуацію, бачу, що в неї з правої кінцівки витікає кровотеча. Маю щільно затягнути до того, поки не припинить. Тепер я оглядаю саме поранення. Кровотеча зупинилася, але я маю перевірити шляхом перевірки пульсу. Перевірив пульс, пульса немає. Це означає, що ми турнікетом повністю припинили кровообіг в кінцівці. Турнікет накладений правильно і ефективно. Нарешті прояснилося. Міністерство охорони здоров'я розкрило деталі першої партії вакцин, які їдуть до нашої країни. 117 тисяч ампул від Pfizer BioNTech. Саме стільки отримає Україна вже в лютому в рамках глобальної ініціативи COVAX. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Запевнив, їх одразу розподілять для вакцинації лікарів, які надають допомогу пацієнтам з COVID-19. Ляшко додав, паралельно протягом першого півріччя Україна має отримати ще від 2 до майже 4 мільйонів доз сироватки AstraZeneca. Ну і на продовження теми – динаміка поширення коронавірусу. Статистика за останню добу така. У Києві виявили 341 зараження, ушпиталили 50 пацієнтів, одужали 2129 містян. Від ускладнень померли 14. Найбільше нових заражень виявили у Дніпровському, Дарницькому та Подільському районах. Загалом за час пандемії у Києві виявили понад 128 тисяч випадків коронавірусної хвороби. Тепер по області. На Київщині за добу понад 300 нових хворих на COVID-19, але водночас одужалих майже у 4 рази більше – 1203. Від ускладнень померли 8 жителів області. Найбільше нових заражень виявили у Білоцерківському, це майже третина, Бучанському, Обухівському і Бориспільському районах. Загалом на Київщині від початку епідемії понад 69 тисяч випадків коронавірусу. І загалом в Україні за добу виявили понад 4,5 тисячі нових інфікованих вірусом SARS-CoV-2, одужалих понад 11 300. За весь час епідемії померли понад 22,5 тисячі людей. За статистикою МОЗ, минулої доби в Україні 149 летальних випадків. Найбільше нових заражень напередодні виявили в Івано-Франківській, Львівській областях, у Києві, а також на Дніпропетровщині і Київщині. Усього в Україні вже понад 1 216 000 підтверджених випадків коронавірусу.
Сьогодні у столиці знову сніг. Ще до початку опадів дорожники розпочали превентивну обробку вулиць. Нині задіяли 153 одиниці спецтехніки, працює 38 бригад ручного прибирання, а це майже 260 працівників. Про це повідомили у комунальній корпорації «Київавтодор». У першу чергу протиожеледними засобами обробляють мости, шляхопроводи, підйоми і спуски. Отже, якщо хтось до вечора не помітив, що там за вікном таки добряче сніжком підсипає, хоч видно, що зима на дворі, але комунальникам, звісно, клопоту чимало, щоб ця погода не обернулася на біду для водіїв та пішоходів. Як чистять столицю від снігу, стежить наша Севінч Салманли. Привіт, Севінч, де ви зараз зупинилися, що встигли побачити на київських дорогах і тротуарах? Вітаю, Олексо. Сьогодні ми вибірково заїхали в двори Оболонського району. Комунальників застали за роботою, проте зазначу, що не в кожному дворі ми бачили комунальників. Але попри це, вони кажуть, що намагаються прибирати, але навіть те, що прибирають, знову засипає снігом. Прошу пряму мову, давайте послухаємо, що вони нам кажуть. Ну, як давно, ранком вийшли, посипали, а зараз бачимо, що засипає вже так. Вийшли чистити знову. Зараз ззаді підсипемо, ще трошки солі, щоб не було слизько. За скільки наразі дворів вже прочищено? О, не знаю, ми цей чистимо, хлопці на той перейшли чистити. Ну, там на кожному домі дворник чистий вийшов. А чи вистачає працівників? О, працівників у нас ніколи не вистачає, і ніхто йти до нас не хоче. Попри те, що працівників не вистачає, ті комунальники, які сьогодні вийшли на роботу, будуть продовжувати до вечора прибирати. Нагадую, що вони розпочали прибирати самого ранку. Ось, і нам вдалося поспілкуватися з мешканцями місцевими. І, знаєш, вони задоволені тим, як прибирають комунальники. Прошу пряму мову. Прибирають комунальники від снігу? Очень. У нас во дворі очень прибирають. Да. Вообще претензій нет. У нас прибирають. Угу. Я имею в виду, расчищают дорожки. Я с утра, вот первый снег, когда еще раньше был, вышла даже не скользко, прекрасно. Приехала на работу, ну, в Голосеевском, конечно, там похуже было. Тож в Оболонському районі ситуація краща. До речі, поки ми їхали, готувалися до ефіру, ми бачили по дорозі снігоприбиральну техніку. Можу сказати, що комунальники активно працюють, принаймні дороги розчищені. А во дворах тротуарні доріжки, вони більш прибрані, але зараз знову таки сніг йде і начебто ніхто й не прибирав. Тому ось така ситуація наразі, це вся інформація. Дякую, студія. Дякую тобі, Севіч. Севінч Салманли сьогодні інспектувала двори і вулиці Оболоні. Отже, бережіть себе, можна сказати, не посковзніться. Ну і тепер переходимо до Львова. Кавова гуща проти ожеледиці. Так, у місті Лева планують боротися з негодою. Ініціативу запропонувала радниця мера міста Ірина Оршак. За її словами, кавова гуща – екологічна альтернатива піскосуміші та соляним розчинам, оскільки не залишається на весну і літо та не шкодить домашнім улюбленцям. Гущу планують отримувати з місцевих кав'ярень. Пілотний проєкт хочуть запустити у парках, оскільки крім боротьби з ожеледицею, кавова гуща може ще й бути як добриво для рослин. Попри шквал різких коментарів і кепкувань з цього приводу у соцмережах, варто сказати, у кавовій гущі на дорозі є раціональне зерно. Скажімо, один з японських виробників покришок додає крихту горіху у зимову гуму для кращого щеплення, а ще темні украплення прискорюють танення снігу і криги. Повертаємось до Києва. Сьогодні в будинку кіно проходить Київ Вініл Мюзик Фейр. Найбільший регулярний всеукраїнський зліт колекціонерів вінілових платівок – платформа для спілкування меломанів і аудіофілів. На ярмарок здебільшого прийшла молодь. Їх приваблюють різножанрові вінілові платівки різних часів. Ярмарок триватиме до 19:00. Пара годин є, ще можна встигнути. У нас є так, old school і нові видання, так, звісно. І це цікавить, як я сказав, вже у нас десь 70% відвідувачів – це молодь. Очень класна музика, тріп-хоп, техно і там, по-моєму, ще хаус. Коротше, повний комплект для отличного вечора.
Наразі це було останнє повідомлення. Більше у випуску о 19:00. Якщо щось пропустили або хочете передивитись, новини зберігаються на нашому YouTube-каналі «Київ Ньюзрум». Ну, в машині не забувайте увімкнути радіо «Київ ФМ» на частоті 98.0. Хорошу музику, будете в курсі столичних подій.